Да не, то не то, так, короче. Ага, з Чеської Республіки. Hello, hello, Керім Лі. Буде Чикаго, напиши, будь ласка, сходимо на шаурму. Прикольно, добре. Буде Чикаго, обов'язково напишу. Нема дружби, тому що з однієї сторони завжди є якась симпатія або щось більше. Якщо одна сторона може дружити, то інша сторона дружити не може, тоді вже ніякої дружби нема просто. Оце комплімент. У тебе очень красивая голова, когда улыбаешься. Дякую. Нема дружби по-психічній, тоді що між ними? Ти мав на увазі між нами? Що між нами? А що між нами? Ми раз бачилися і все. Варшаву приїдеш? Приїжджай. От мужики, учить вас надо, исходя з тонких рук, пальців, она маленькая и худенькая. Тонких рук і пальців. Блін, в мене, до речі, кисть така на руці, така досить широкувата. Типу, я не сказала, що в мене там маленька якась рученька, якби рука нормальна така. Ну, ріст. Я мовчу. Честь, хеллоу, хеллоу. Незвичайно, з такою, як ти, не можна дружити. Добре, питання чого? Чого зі мною не можна дружити? От, наприклад, я хочу дружити з хлопцем, а він зі мною не може дружити. Чого? Чого? Зі мною дружба між жити. Ага, невозможно, поняла. Страждання між ними. 157 сантиметрів, я 158. До речі, не погоджуюся, опана. Може бути дружба, не завжди, але може. Ну, я теж думаю, що може. Дуже рідко, але мені здається, що все-таки може бути дружба. Так. Погодься, залежить від людей. Чекайте. Але погодься, залежить від людей, які симпатизують. Трошечки не поняла. Марк, привіт. Вася, мандат оплатила відразу на місці. Hello, hello, Felix. Очень даже хороший рост. Нормальний. Марк, в мене все окей. Вася, дякую. Ти дуже, ти симпотна, тебе важко не влюбитись. Мені 25. У мене подружок і 10, вона вже заміжня 5 років, але ми досі дружимо більше з нею, ніж з чоловіком є. Нічого собі прикольно. Як ти виражаєш свою благодарність, якщо тобі допомагають во всім? Ну, дякую, напевне. Може, дружити просто треба проявляти ініціативу. Поцілувати мене не можна. Привіт, Авдіївки, привіт-привіт. Чого тобі скинути фотку з мого паспорта, глянути на тебе? Думаю, всі запитання відпадуть. Ти чого кидати фотку, не поняла? Привіт, Фінляндія, привіт. Іду спати, то вже поздно. Окей, добраніч. Я з Івано-Франківська, але зараз у Варшаві. Привітик, симпатяшка, привітик, рижий. Полан, хеллоу, хеллоу. Ну, і 100% це симпатія з будь-якої сторони, це саме дружба. Привіт, зі Львова, привіт. Красиві глаза, дякую. Hey, I love you, I want to kiss you. Hello, hello. Тра-та-та, здравствуй, красуня на пана мало бути. Привіт, привіт. Блін, така пісня. Ладно, давайте переключимо. Так. Хочу до цього хлопця, він не може сподружити, чому? От я написав. Я поняла. Чому іменно поїхала в Варшаву? Жила до того в Гданську, але в Варшаві мені подобається більше, но все рівно найбільше мені подобається в Україні. І я все-таки хотіла би. Хочу додому. Хочу додому, але там виключають світло, мені напряжно буде працювати. І тому не їду.
Тре-та-та. Скажи правда. Чекай, що ти був написав, що я сказала, що хочу дружити з хлопцем, він не хоче з тобою дружити. Чому я написав? Ага, поняла тоді. Екофлоу. Так, треба купляти екофлоу або генератор і Starlink. Бомба. Спілкуюся красивою українською, молодець. Чули ж цю пісню? Тут вона співає на даху я. Але звучить, звісно, вона взагалі не так. Як там в Польщі подобається, чи в нас краще? В Україні краще мені набагато, ніж в Польщі, тому що, блін, по-перше, мова інша, все одно вона подібна, але інша, люди зовсім інші. Я не знаю, я вже казала це тут дуже багато раз. Але, коротше, всі поляки, які мені тут попадалися, з якими я мала хоча б якусь справу, це був просто капець. Ну, блін, реально, наші українці так би ніколи не поступили, і наші, мені здається, що якісь добріші. Звісно, що є багато теж таких ненормальних. Але здебільшого якось добріше елементарно би допомогли, тому що в тих ситуаціях, які я мала, не знаю, там з прикордонниками, не знаю, на СТО, не СТО, а там, де станція контролю машин, з поліцією елементарно, блін, з власниками квартири, завжди якісь чорки, і вони або нічого не можуть нормально пояснити, або на тебе наїдуть, або, блін, не знаю, таке ставлення, як вообще, ну, капець, прям капець-капець. Речі, це не норм, я не знаю. Або це через те, що вони не до всіх українців нормально ставляться, або дуже відіграє той факт, що в мене Audi, і навіть елементарно на кордоні, коли я була, то це просто капець. Звідки гроші на Audi, а де купила, а чого купила, а де ким працюєш, а яка була попередня машина, коротше. Україні мені більше подобається, і українці мені більше подобаються, ніж поляки.